Такого свята в дитячому садку не було вже давно. Зустріти міського голову та депутатів вийшли всі педагоги ТРМК разом з вихованцями. Діти отримали подарунки від керівництва міста. Окрім іграшок, садку подарували і новий музичний центр. Щирим серцем даруємо їм музичний центр на радість, на задоволення, щоб вони розвивалися, росли розумними і здоровими діточками на радість своїм батькам і вихователям. Головний подарунок – нова альтанка. Старі павільйони в дуже поганому стані, а дітям під час прогулянок необхідно сховатись від сонця. До того ж, нова альтанка відкритого типу, тому в ній легко можна проводити вуличні заняття. Як зазначив міський голова, це лише перший крок до поліпшення матеріального стану дитячого садка. Сьогодні я без перебільшення можу сказати, що цей садочок, мабуть, знаходиться в найплачевнішому стані. І тому ми зараз прийшли в територію, подивилися, скільки треба багато сюди вкласти коштів, щоб його більш-менш зробити нормальним. Йому вже 46 років, за 46 років тут не мінялася каналізація, не мінялося освітлення, і тому нам треба, проєкт вже зроблений, вартістю більше 1 мільйона гривень, і треба зараз вишукувати ці кошти. Депутати пообіцяли допомогти з пошуком грошей. Діти повинні виховуватись в належних умовах, і створити їх – головна задача міської влади, як виконавчої, так і представницької. Взагалі, ми думаємо, як депутати Ковальчук і я, як Годуну, ведемо практику, що діткам будемо допомагати постійно, регулярно. Я думаю, що керівництво дитсадка знає, що в них є їхні депутати, які ніколи не відмовлять в тій проблемі, яка в них виникає, і ми завжди постійно цьому допомагаємо. Богдан Фірсов, новини, телеканал Бориспіль.